воно змучені, може без таке кислика натерли. Дойду. Я кромплі там приніс, набрали. Дойду.
Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Вже готові кизлики. Готові, Підсядьте, то я дам і сметану, і тарілки. Ви се вже змучили. Ну, сметана в холодильнику. Ага. Там все в боку. То сядь, Туди. Ну, горячіше. Менш. Тут. Ну, хватить розхватить. Добра домашня сметанка. Ну. Молоденькі кромплики, файні кизлички, жовтенькі. Вже слава Богу дякувати, що маємо молодий вже урожай новий. Дуже добрі. Мало жара спаде, та потечу огірки. Дуже жарко. Там треба до ярбузика піляти. Ви виділи, що вже є мало Виділа, я й поливала вже. кавуна. Яка смакота. Дякую, файно. На здоров'я. Які файні жовтенькі, та якби сте 3 яйця вдарили. Молоденькі кромплі, файні. Та майже буде і урожай кромплей, бо щоб не біда. Збирай. Боже, дякувати за Божий дар. Дай шампунь візьму. Помалу. Там нема чого. Йдемо так. Ти розумний.
Добре, то. Ну все. Іди. Будеш грязний. Чекай, спущу. Чекай. Сядь, кажу. Ви по очереді чи що? Вийдіть. Воно може все розтрясти. Ей, не треба, то помідорки. Ага, не в руку. Будеш. Ідім соняшника підв'яжемо, а пак вже до цибулю микати. Дайте мотузок. Треба де майже обв'язати, або потім та не їм. Тут так уведено, може і треба буде. Ай, не, подобно. Добре, головне йдемо з ним. Тобі мало ліпше. Надім цибулю микати. Що файно повивати. Марло, або потім та не ходить. То то ви знаєте, то так Я так би- повісте, то я... Повиваю. Зараз підемо до може з нашої сторони лишив. Ключі всіх нема. Пожаримо, Якраз такі, щоб жарити. Якраз такі, щоб пожарити. молоденькі. Ну, покладьте. Якраз такі, щоб пожарити. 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 Якра
друзями зібрався. Буде процедура чи ні? Відсадку ембріонів переносимо на завтра. Хай пацієнтка з вами безмежними розмовами. Просто я не розумію, то їх утилізувати чи розмовляти? Чекай на інформацію про кілька життєстатних. А ви що, плануєте використати ці? Ну що, нарешті? Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Сядь. Любиш мороженое? Любиш? Фелікс. Ну готуй. Я от купив херсонський помідор. Файні помідори. Дуже файні. Ти може би ми заклали, ну то. Дуже файні А помідори. ну дайте рецепт, що тут. То треба все брати та дім помало закривати. Ну, йдім. Чекай, чекай. А ну, візьмемо миски. А ну беру я принести. А ну порозпутуй. Один на стільчик. Та не мий. Я одну розрізав, то дуже файно було. Файні. Угу. Казали, що то херсонський. Може бути. Так. Всім заклала без того, без чесника, без крупу, а другу партію закладу із чесноком
з кропом і Та йди на кріп, а я йду на чеснок. Нарвали яджу чеснок. візьми пару зубчиків. Голубкою не візьми так. Я фотку луплю. Я до кружку полупив. Ага, добре. Чиста кружка. А ну будемо другий мед. Може вам дати тряпку? А ну, соли візьми. 6 ложок. Тепер цукор давайте меч. Лиш ложка менше цукру. Раз. Ще може маленько десь. П'ять. 6. 7.
Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Тепер треба би все закипіло опять, да? Ага. Закипіти, додаємо відступ, будемо заливати. Ще треба оцет додати. $250. Все. Ну там наливайте в банки. То вже все. То вже нам хватить на зиму, не? А ну, кілько води так десь? Там на Єлена Азову, там не стерилізувати. Хватить раз. На той кладу. Клади там на місце. То я це віднесу вже, цього вже не треба. А ну пойте туди не класти. Де ти був? Де ти був? 8 баночок так.
Треба маленько холодної капнути та класти другий. Кладіть туди. Кладу я. Я поносив помідори. Добре, добре.